Законопроект про співпрацю Вашингтона та Києва з питань кібербезпеки більшістю голосів ухвалила Палата представників Конгресу. Про це у Фейсбуці написало посольство України у США. Документ передбачає допомогу уряду в поліпшенні стратегії кібербезпеки. Зокрема, необхідно посилити захист комп'ютерних мереж органів державної влади та зменшити залежність України від російських комунікаційних технологій. Щоб законопроект набув чинності, його мають підтримати у Сенаті. Після його підпише президент США. Доларів повернули в бюджет України детективи Національного антикорупційного бюро за 2 роки. Викрили понад 300 корупціонерів. Про роботу НАБУ відзвітував директор відомства Артем Ситник. За його словами, зараз 173 справи про розкрадання бюджетних грошей розглядаються у судах. Серед обвинувачених – топ-менеджери низки державних підприємств і керівники цих структур. З моменту початку розслідування, завдяки роботі детективів і прокурорів, відшкодовано збитки на суму понад 250 мільйонів гривень. Це пряме відшкодування в ході розслідувань. Із них 117 мільйонів гривень у 2017 році. Це тільки початок, тому що кількість справ, які передані до суду, і по яким арештовано майно, блоковані кошти, кількість таких справ постійно зростає. І при умові винесення обвинувальних вироків по цим справам ця сума буде постійно зростати. І це дійсно законні рішення, не такі, які там десь в таємному режимі виносяться, а це ті рішення, які можна переревізувати експертам. І я впевнений, що деякі з них і будуть ревізуватися в Європейському суді по правам людини. Заочно розслідувати справу щодо обвинувачення президента-втікача Януковича в організації розстрілів учасників Революції Гідності дозволив Печерський райсуд Києва. Відповідне клопотання Генпрокуратура подала 4 місяці тому. Захист Януковича затягував справу, адвокати не приходили на засідання. Прокуратура заявляє, є докази, що Янукович організовував і керував масовими розстрілами активістів з 18 по 20 лютого 2014 року. За даними звинувачення, потерпілими у справі визначили 466 учасників подій на Майдані. Право виходу на пенсію достроково отримали члени сімей загиблих Героїв Небесної Сотні. Чоловіки зможуть вийти на пенсію у 55 років, жінки – у 50. Відповідний закон ухвалили депутати Верховної Ради України. На сьогоднішній день народні депутати підтримали мою та моїх колег пропозицію щодо забезпечення деяких пенсійних прав родин Небесної Сотні. Це 108 родин, які їх найближчі родичі або загинули, загибли, або померли внаслідок поранення, каліцтва, як учасники Революції Гідності. Це 63 особи, які будуть мати право. Це батьки цих загиблих, це жінки, чоловіки, якщо не вступили в новий шлях. І це діти, які отримали інвалідність до повноліття. Виплатити компенсацію колишньому в'язню Кремля Геннадію Афанасьєву зобов'язав Росію Європейський суд з прав людини. Українцю мають відшкодувати 2000 євро. Документ Афанасьєв має намір використовувати, якщо опоненти спробують виправдати російську агресію. Проти кримчанина в Росії було сфабриковано кримінальну справу ніби за підготовку терактів на півострові. Його засудили до 7 років ув'язнення. У 2016-му Афанасьєва разом іще одним українським заручником Юрієм Солошенком повернули до України. Другий день народження в російському СІЗО зустрічає незаконно заарештований український журналіст Роман Сущенко. Йому виповнилося 49 років. Відвідувати в'язня Кремля сьогодні дозволили тільки консулу України у Москві, сказав адвокат Марк Фейгін. Привітання українському журналісту адресували політики, дипломати, волонтери, громадські активісти в Україні і поза її межами. До дня народження Романа Сущенка в аеропорту Праги прийшла акція «Марне очікування». Учасники вимагали від Кремля звільнити всіх українських політичних в'язнів. У залі очікування учасники акції з іменними табличками в'язнів Кремля зустрічали всіх пасажирів.
Тобі самому вдалося стати певним символом, тому що твоє ім'я знають не лише в Укрінформі, не лише в журналістському і політичному середовищі України, а твоє ім'я звучить дуже багатьох високих кабінетах світу. І я впевнена, що цей спільний тиск, спільна боротьба за тебе, спільна підтримка, в першу чергу твоїх сильних жінок, твоєї мами, твоєї дружини, твоєї доньки, твого хлопчика прекрасного, вона дасть результат. Мені прикро, що доводиться вітати тебе тільки таким чином, через відео. І немає можливості потиснути тобі особисту руку. Знаю, що в таких ситуаціях натхнення і силу духу додає твоя сім'я. Найближчі люди, які можуть говорити тобі найпотрібніші слова. Обіцяю, що буду підтримувати їх до моменту, поки ти сам не зможеш цього зробити. І таким чином підтримувати тебе. Я дуже сподіваюся, що наступного року ви будете в колі друзів з близькими, любові і радості. Я бажаю вам терпіння, я бажаю вам сил і любові, незважаючи ні на що. Нехай вас зігрівають наші серця. З днем народження!